Здравствуй, Полтава. Добрый день, Украина. Добрый день. Сегодня я разговариваю за чашкой кофе, чая с Василем Григорьевичем Ковальчуком. Это мой старый товарищ. Да не такой, я не такой уже и старый. Дружба наша немножко длинненькая. Почему я обратился сегодня к Василию Григорьевичу? Да, подавайте. Спасибо большое. Все. Кафе НИИ до нас пригрело сегодня. Ситуация таким образом сложилась, что депутат Верховного Совета выложила... Надія Савченко. Ну, будем говорить уже конкретные имена. Да. Да, Надія Савченко выложила в прессу списки пленных. И Василий Григорьевич, по моей оценке, но моя оценка довольно скромная, есть довольно серьезные люди, которые занимаются проблемой пленных. Это пан Корбан, который... Владимир Рубан. Владимир Рубан. Он высоко оценивает работу Василия Григорьевича. И не только он, а я знаю отлично, что не раз на моих глазах Василий Григорьевич привозил пленных оттуда. Эти люди, которых он привез оттуда, их родственники очень благодарны Василию Григорьевичу были. Я видел это все своими глазами. Но сейчас стоит вопрос по поводу того, что сделала Надежда Савченко. Вот это интересно, Василий Григорьевич. Если можно, прокомментируйте, как вы видите ситуацию. Ну, по-перше, я досить неоднозначно ставлюся до появи Надії Савченко в політиці. Звичайно, вона пройшла першим номером в «Батьківщині». Звичайно, її зробили. Знаєте, у нас є така тенденція, ми всі з Совка. У нас свого часу Стаханова робили бригадами, а потім зробили Савченка. Є така. Я просто був на тій території не раз. Знаю, як утримуються полонені на тій стороні. Знаю, які полонені і які заслуги цих полонених. На превеликий жаль, їх на них не звертає, держава Україна не звертає уваги. В той же час зробили культ із такої своєрідної дівчини, яка взагалі не зрозуміла, чи вона вертольотчик, чи вона штурман авіації, чи вона стрілок-радіст, чи вона снайпер, чи вона взагалі хто воно, чи вона журналіст. Там дуже така багато протиріч. Взагалі вона дівчина, яка попала в полон, але давайте дивитися більш конкретно, чому вона попала в полон. Вона діючий офіцер української армії, честь їй хвала, їде в відпустку і попадає в зону АТО. І як, знаєте, як починає займатися партизанською війною. Чомусь у нас двоякі підходи. Так Поріченцев, наш артист російський, знаєте, він пішов, приїхавши в відпустку, там, чи постріляв з гранатомета в сторону наших військ. Він ворог. Він ворог, він злочинець, бо він приїхав на сафарі. В той час людина, яка служила зовсім далеко від держави, була відпустці, ну, а офіцер – це людина, яка підневольна, вона повинна виконувати лише накази. Ну, давайте так, об'єктивно бути, як офіцер я можу сказати. В той же час вона приїхала в відпустку в зону АТО і якимось чином попадає в полон. Більше того, десантники, які намагалися її визволити з цього полону, вони у нас 17 чоловік загибель. Загибли. Ну, це ті люди, які втратили своє життя. Це в операції по її визволенні, так. Да. В той час, коли її захопили, її намагалися визволити. Більше того, ряд наших хлопців, полтавців, Наливайченко Олександр, Кириченко Олексій, Кириленко Олексій, Самойлов Віталій, Сліпець Володимир, Алієв Олександр, Сініговський Тарас і зарізаний в полоні Чепіга Микола – це наші полтавці, які саме були з нею, які намагалися її визволити і попали в полон. І я причетний до їх визволення. Зарубан, я причетний до цього визволення. Ну і слава Богу, але це було пізніше.
ці хлопці, перебуваючи в полоні, хоча вони дійсно воювали, дійсно бійці, але чомусь ми не бачимо, їх не бачимо, а у нас культ Савченка з її голодовками, з її. Ви знаєте, я побував колись в Донецькій, в Макеївській тюрмі, в камері. Було таке. Було таке, да. То я вам скажу, ну, я вийшов звідти дещо побитий, дещо з поцарапаними руками, ногами, дещо такий занехаяний, ну, ви самі розумієте, тюрма. Але я там перебував, ну, певний час на протязі однієї доби. Ну, досить недовго. В той же час ви подивіться, як Надія Савченко, досить цікаво, вона була завжди в українських сорочках, чиста, гарна, викрикувала, ухожена, викрикувала лозунги, дай Бог її здоров'я. Вони йшли тільки на користь України, але якось воно, знаєте, трошки нагадує дещо, як вам сказати, дещо нагадує воно театралізоване дійство. От щось мені, от таке ось, більше того, після того, як вона приїхала, більше того, тричі її могли визволити. Перше, намагалися її визволити, це Корбан, перший, хто міг її визволити, як вона попала туди, і цим він займався активно, Геннадій Корбан. Другий, хто міг, це Рубан свого часу. І за рік до її звільнення я міг її визволити, змінявши на двох цих ГРУшників, які були, дійсно, вони могли їх змінити, але це було, я за рік до того міг її зміняти. Пану Порошенку це було невигідно, бо це театралізоване дійство, воно продовжувало, воно кипіло, воно бурлило, ви розумієте, весь світ переживав, ну, за неї вона була вже на той час депутатом Верховної Ради, яка знаходилася за стінками. Це був звичайний резонанс. Всесвітній, її навіть включили в ПАРЄ, ну, ви розумієте, делегатом в ПАРЄ, і це честь і хвала. Ну, таким чином вона зіграла якусь певну роль, але ця роль була така, знаєте, більш артистична, це ніж реалії. І ось коли в день, коли пан Порошенко повинен був звітуватися перед українським народом про те, що він зробив за попередній рік, ну це вийти на трибуну і сказати, я зробив те, там те вкрав, те не вкрав, те забрав, ну, що виникає зараз обурення, викликає. В цей день, саме в цей день, летить двох ГРУшників, везе туди, і цим же літаком повертають Надію і роблять з неї культ для того, щоб затьмити виступ Порошенка, і, бо йому звітуватися практично нічим. Увели внимання. Звичайно. Ну, нам показують те, що народ бажає бачити. Театралізоване дійство, воно показується. Ми пам'ятаємо, як після голодовки, ну, звичайно, така досить цікава Надія прийшла в Верховну Раду, вона прийшла босоніж, вона сиділа якось дивно сиділа на стільцях. Якась, так знаєте, заігралася дівчина. І в той же час батьки, уявіть собі, скільки у нас, ви пам'ятаєте, 128, 118, 105 чоловік знаходиться в полоні. У нас завжди це звучало. На сьогоднішній день пан Порошенко займався всім, що тільки можна, віддавав цю роботу, перекладував на Медведчука, Віктора Медведчука, який, ну, знаєте, ну, просто по своїй моральним якостям не може бути перемовником, ну, бо він навіть із тих, це він як кум Путіна, вже цього достатньо. А ми знаємо, що агресія – це заснована виключно на російський капітал, російська зброя, російське фінансування. Це все ж, ну, зрозуміло, що там. Нам це все зрозуміло. І в той же час, на превеликий жаль, Надійка зійшлася з цим паном Медведчуком. Я їздив особисто на запрошення до Верховної Ради, до секретаря президента, де зібралися всі батьки всіх хлопців і дівчат, які знаходяться в полоні.
І вона виступала, там була величезна кількість преси. Їй поставили Медведчук єдине завдання зробити озвучку. Вона з цим добросовісно не справилась, на превеликий жаль. Ну, але преса була стільки, що в будь-який інший, ну, я такого ще кількість, такої кількості преси не бачив. І це нічого. Нам держава завжди живе якимись символами. Символами – це символ стяг, символ гімн, символ надія. Оця сама надія. Її зробили символом, і дай Бог їй здоров'я, нічого не маю проти. Дійсно, їй нелегко було в полоні. Я в цьому, ну, полон взагалі добрий ніколи не був. Але, на превеликий жаль, ви розумієте, вона і байдужість саме президента, з його Ірини Геращенко, яка, ну, просто, я знаючи цю людину, знаю, що вона нічого корисного не зробила для, ну як, вона суттєво не зробила. Звичайно, вона щось робить, знаєте, як казав Червоний, вона маяк, молода команда, що-то діє, ну, але вона не зробила суттєво. Єдине її було завдання – це піарити. Коли нам, перемовникам, вдавалося вивезти звідти одного, двох, трьох, по декілька чоловік, на превеликий жаль, вона зустрічала їх, на щастя вона зустрічала, і піарилась на цьому, передаючи, що ось завдяки президенту ми привозимо цих людей. Так от, я вважаю, що Надія, все ж таки, хоч я бачу наїзди на неї і Служби безпеки України зараз, обурена її те, що вона виставила цих людей, які знаходяться на нашій території, а це там величі, здається, 200, ну, наших тільки 42 чоловіка, до речі, але список величезний, 256 на 42 чоловіка. 42 чоловіка, а де ж інші, скажіть, будь ласка, було 128, було зовсім недавно, 118 було зовсім недавно, де ж інші 42 чоловіки? Звичайно, на той стороні дуже багато людей, які не можуть нікуди виїжджати в зв'язку з недолугим правлінням банди Порошенка, я відверто називаю банди Гройсмана, який заявляє, що безробітних, мабуть, зараз в крематоріях, в печах спалювати буде. Ну це недолугість політики. Не створити робочі місця, а знищити безробітних. Люди добрі. Так дайте їм робочі місця, вони самі працювати будуть. Ну це абсурд повний. Це банда, яка на сьогоднішній день знищує українців. Їм без різниці кого. Я пам'ятаю це хамське ставлення пана Порошенка до матерів. Тут 7 липня я до нього підійшов, вимагаючи, що прочитайте мій лист нарешті ви, бо ваші... Та на відкритті пам'ятника Мазепи. Мазепи. Я кажу, будь ласка, прочитайте ж ви. Ми свого часу звернулися, от давайте так, на сьогоднішній день багато є в підрозділах полонені, в підрозділах, в окремих. Є полонені, які сидять в підвалинах, є на тій стороні. Це у польових командирів? Звичайно, так. Є. На сьогоднішній день більш-менш вони централізували, більш-менш. Але не до кінця, будемо так відверто казати. І, звичайно, є люди, які перебувають на утриманні наші, адже Україна, там же Україна, там багато патріотів, в селах. Там, ви пам'ятаєте, ми з вами Валерій Богун? Був. Спочатку він же ж попав, коли після бою, він попав, його забрали бабуся і дідусь. І він перебував у них, вони його лікували, а потім прийшли ДНРівці і побили їх. Ну, ви пам'ятаєте, це було. Але ж його ж забрали наші українські люди, забрали його і приютили, і виходили. Таким же чином багато людей там знаходяться, ви розумієте. І дійсно, їх треба шукати. Для цього свого часу, більше року тому назад, є такий заєць Віктор Васильович свого часу, бо він розвідник у них, начальник контррозвідки у них. Він зі мною зв'язався, що Захарченко запросив мене разом створити таку групу, 5 офіцерів всякого роду, можна підтримкою Червоного Хреста, можна за підтримкою приїхати туди, на кордоні змінятися двома групами, 5 сюди, 5 туди, їхніх.
для того, щоб подивитися, як утримуються наші хлопці і як утримуються їх хлопці. Це була найкраща ситуація, бо от, наприклад, хтось попав в полон. Звичайно, він попав в полон з одним, з другим, з третім товаришем. Їх розкидали. Але він пам'ятає, що цей був живий, цей був поранений, цього повезли в госпіталь, цього надали медичну допомогу. Десь вони розбирають завали, наприклад. Вони, скажіть, будь ласка, їх звозять декілька команд. Один бачив того, другий бачив того. Таким чином ми могли б зібрати якісь певні дані, і ми б знайшли б наших хлопців, багато інформації про наших хлопців, які попали, куди попали і як попали. Ви розумієте? Чудова ситуація. На превеликий жаль, Порошенко, як завжди, не відреагував на це. І 7 числа я до нього звернувся, кажу, прочитайте, будь ласка. Я змусив його прочитати саме цей лист. Я кажу, і подивіться, які відповідь зробили ваші негідники. Ну, це був простий, як кажуть матері, відписька. Саме я започаткував цю назву, є відписка, яка на підставі закону, а є відписка, це так, як до нас ставиться пан Порошенко. От, і як результат, прочитав він, побачив, да, звичайно, після того, він, і пообіцяв, що 23 чи 25 числа, не пам'ятаю, в цього ж місяця він зустрінеться з матерями, зустрінеться з ними. На той час приїхали матері всі знову до Києва, зібралися. І від людей він відгородився, поставив 300 своїх нукерів, молодих хлопчат в бронежилетах проти матерів. Ну, ви уявляєте, оце цинізм нашого президента. Ви знаєте, колись була така, такий фільм «Ад'ютант його величества». Пам'ятаєте? «Ад'ютант його превосходительства». Да. А там, пам'ятаєте, колись один допитував свого колегу, на якого був наклеп свого часу. І зайшовши дворянин, каже, поручик, я задаюсь вопросом, була ли у вас мать? Так от у мене таке ставлення до Порошенка. Петро Олексійович, у мене до вас питання, була ли у вас мать? От саме оце ось ставлення. І звичайно, оце все спонукало Надію. Вона намагається зайняти свою позицію в політикумі. Ми не кажемо, вдається їй, не вдається, в силу якихось її особистих якостей. Я не буду обговорювати, це інша справа. Але вона на сьогоднішній день, вона поїхала сама до Захарченка, до Плотницького. Вона зустрічалася з ними в Мінську. На превеликий жаль, ну я як розумію, вона не повинна була робити цього, бо вона таким чином визнала їх законність. Ну, це так, би мовити. Але вона, їй може позитив віднести, як позитив, що вона все-таки хоч щось намагається зробити, хоч якось намагається витягнути тих хлопців. В силу свого ума і в силу така вона. Вона, може вона не може більше, але на те, що вона як бачить, вона так і робить. І це вже позитив, ви знаєте, що вона все-таки вона хоче матерям хоче повернути їх дітей. І це саме головне. Звичайно, вона, якби вона не була членом ПАРЕ, ну, групи ПАРЕ. Питань би не було б до неї. Ну, знаєте, поїхала. Ну, вона там засуджує, що там агресія російська, а тут вона їх визнає. Ну, ви розумієте, якось воно трошки не в'яжеться. Але все ж таки вона хоч щось робила. Подала вона цю інформацію. Довго їй не забороняли. Є у неї списки цих. В цьому списку багато наших полтавців, до речі, я подивився, і Діль. У мене ось тут є 20 чоловік з Полтавської області полонених. Я продивився, там багато з них є. Вони скоріш за все, десь знаходяться там. Цілком можливо, знаєте, Надія вмирає останньою, і ми маємо надію, що все-таки вони є. Більше того, матері доведені до віччя, звертаються до всяких екстрасенсів, тих людей, які щось бачать більше нас з вами. Ну, це нормально. Про деяких я спілкувався з цими людьми, кажуть, так, холодом тягне, можливо, немає в живих. Але деякі з них, каже, тепло, живі десь знаходяться. Ви розумієте, таким чином їх треба шукати і треба визволяти звідти. На жаль, в списках, які подані на обмін, багато російських громадян, які за сепаратизм засуджені у нас і знаходяться в наших, є російські громадяни.
І їх подають як сепаратистів. Хоча це дійсно російська агресія, це російські польові командири, там невеличко, ну, якісь, ну, всякого роду. Це більшість в ДНР, і там порядка 20 ДНРівців, і порядка там 5 ЛНРівців. На жаль, ситуація жахлива. На жаль, треба дійсно оту пропозицію Захарченка, до речі, запросили, матері самі їздили до Захарченка і зустрічались з ним. І як би там не було, людина, яка на сьогоднішній день керує ДНР, ну як вона керує, яка людина, ми не кажемо. Але, ви знаєте, як не дивно, він зустрівся з матерями і пообіцяв їм виділити їм півгодини часу. Але уявіть собі, він провів з ними 7 годин часу. 7 годин він показував, як живе ДНР без Захарченка. В той же час наш Порошенко не виділяє, не хоче вийти і навіть привітатися, знаєте, обняти цих жінок, сказати, що ми будемо розробити чисто по-людськи. От, ну, немає от людського в нашому зараз керівництві, людського немає. Тому, ви знаєте, будь-який рух на перспективу, навіть якщо він навіть трошки десь недолугий, ну десь, знаєте, ну все ідеально не прорахуєш. Але все-таки я вважаю, що Надія зробила, вона хоча б висвітла ту проблему, яка існує. Ви розумієте? Так, я ж вам 128, 118, 105. А зараз вже йде 42. А де ж інші? Де інші, скажіть, будь ласка. Ну, куди ділися? Якщо вони розстріляні, знищені, втратили дієздатність, то чому до них таке ставлення, як до полонених, ви розумієте? Ну, це питання дуже, тоді питання до утримання полонених, на якій підставі такі звірячі стосунки. Питань дуже багато. Ну, я б хотів би, ви знаєте, більше того, вона якась така, знаєте, своєрідна. Я їй запропонував, кажу, якщо тобі щось, ну, не зрозуміло, а їй багато не зрозуміло, так, відверто вам скажу. Я запропонував, кажу, ти звертайся, я тобі з радістю готовий допомогти. Ну, гординя попереду неї йде, вони дещо, ну, не розуміється вона. Хоча вона ж уже ж депутат, герой, ну ви самі розумієте, вона взлетіла, не розуміючи, на чому взлетіла. Ну, оце моє бачення. Тяжело дати оцінку її поступку все-таки, я правильно розумію, як з юридичної, так і з гражданської позиції? Звичайно, але в той же час, ви знаєте, вона намагається хоч щось зробити. От тут я не можу їй не дати, ну... Я вам скажу, Василь Юрійович, просто я, почему к вам обратимся? Из всех, кого я знаю, я думаю, що в Полтаві равних по человеку, розбирающемуся в этой темі, наверное, нету. В області не знаю, но в Полтаві это точно. То есть вы как офицер, вы как человек, который ездили с первого дня, практически занимались полоненными, все без вопросов. Просто я вчера на 5-м канале увидел интервью, которое брали у офицера СБУ. И он как бы в такой позиции оказался человека, который оправдывается. Журналисты со всех сторон его, на него насели и задают какие-то вопросы. Вижу, что журналисты не понимают, о чем разговаривают, да. Вообще не понимают. Но тем не менее они его терзают. То есть, получается, на сегодняшний момент СБУ как бы оправдывается даже, считая, ну, свою позицию, они считают, что это неправильный поступок, все. Почему СБУ так или иначе поступает, нам с вами тяжело судить. Я просто с вами разговариваю как с офицером, с боевым офицером, тут скрывать нечего, и с человеком, который еще раз был неоднократно там. Правильно ли ведут себя журналисты, мне вот интересно, что они так... Во-первых, они взяли эту информацию и выложили. Вот чисто по-граждански, как вы считаете, Надежда Савченко совершила поступок? Вопросов нет. Хороший, плохой, но поступок. Это, да, поступок.
Оценку так или иначе вы дали это. Но ведь журналисты взяли, понимая, что они берут в руки и куда они это все выкладывают. Они что, совершили тоже поступок? Ну, давайте так говорить. Давайте так казати. Справа в тому, що Надія Савченко дала в загальну паутину всесвітню ці списки, вона виклала на свою сторінку Фейсбука. Вона ж не виклала там десь у себе в лічці, знаєте, там написала щось тихесенько, що вона має його. Вона виклала його на загальний огляд. Вона навмисне це зробила. Тому журналісти, а журналісти – це люди, які роздувають все. І погане, і добре. І це нормально. Ну, на то вони і журналісти. Вони повинні показати об'єктивно. Вони повинні показати без всяких там своїх пристрастей, вони повинні показати, а люди вже оцінять, чи позитивно, чи негативно. Це нормально. Я вважаю, що бо Надія Савченко на своїй сторінці Фейсбука 10-го числа виклала всі списки. І як наші хлопці. Да. Ви сказали інтересну фразу. Люди определять, хорошо це чи плохо. Но ведь большинство людей не являются специалистами в этом вопросе. Давайте так, офицеры СБУ, вы лично вы являетесь специалистом в этом вопросе, потому что вы глубоко в нем варитесь, вы понимаете процессы, что надо сделать для того, и как я, как рядовой гражданин, могу давать оценку таким вещам? А ось давайте глянемо на таку ситуацію. І ось зовсім недавно мені зателефонували з Вищого суду, там питання про суддю Руденка Віталія. Він суддя апеляційного суду Луганська, свого часу покинув цю територію як біженець. Його тут прийняли, дали роботу, він виносив вироки відповідно до законів України. І так сталося, ну, можна йому поспівчувати, у нього батько помер, який намешкав на той території. Ну, як син, він приїхав до батьків, до батька поховати його. І станиця Луганська, його взяли під білі рученьки і посадили в МГБ, ну, це Міністерство Государственної Безпеки, ну, це ж той же самий КГБ, СБУ, це діти ще одного, ну, як, одного батька, да? Чи матері Господня. І вони посадили його, і я виходив, ну, вони мене попросили Верховний суд допомогти з'ясувати, щоб хоча б здати розголос, для того, щоб його не катували, для того, щоб його, ну, і по можливості забрати його звідти, домовитись. Я зв'язався з Леонідом Пасічником, це голова МГБ Луганської області, ну, не з ним особисто, а з його помічниками я зв'язувався, знайшов дуже багато афганців, навіть граців, там, де я служив, ну, це просто чудово, значить, що чудово. Чудово те, що хоча б зі мною балакали, будемо так казати. Спочатку мене добросовісно посилали, а потім, коли дізнавалися, що я афганець, зі мною спілкувались хоча б. Йому на сьогоднішній день інкримінують державну зраду, їхньої держави, ну, заради Бога. Але я просив, щоб хоча б його виміняти на кого-небудь. На превеликий жаль, оці мінські договорняки, які нікому не відомі, що це таке за договорняки. А ви їх бачили взагалі? Ніхто їх не бачив. Український народ, знаючи, що їх треба дотримуватись, не знає, про що йде мова. Яка там йде державна зрада? Яка там йде державна зрада, ми про це не знаємо. Бо їх представляє Медведчук, Мінський договорний, і Кучма. Ви мене вибачте, ну, а хто їх призначав? У нас що, президентська республіка? Ні, у нас парламентська президентська. В парламенті, якби затвердили, якби винесли на обговорення, якби сказали, оці люди представляють наші інтереси в Мінську. Ми їх делегуємо. Так, ми їх делегуємо. Більше того, якби нам, а це держава, Україна, має право підписувати їх чи не підписувати від імені. Значить, громадянин України повинен прочитати їх і знати, що це подобається, а це не подобається, ну, тут ми змушені йти на зустріч. Так, нам же їх взагалі не показують. Нам показали декілька пунктів, перше, всіх на всіх. І от заради оцього всіх на всіх, нам оцього хлопця, відносно, дядька, Руденка Віталій, я не зміг витягнути, хоча домовилась була, бо всіх на всіх. А він як людина засвідчена, вже його, про нього знають весь світ, то хоча б його, ну, досягли того, що його не катують. До того, що його утримують більш-менш. А ви уверені, що його не катують? Ну, тут уже, розумієте, ситуація така. От поки, от тут я, будучи в МГБ, СБУ Донецька, я знаю, що там людей
утримують належним чином. Належним чином, як для пенсіарного закладу, ви розумієте? Це не таким чином, що вони в нормальних умовах. Вони як на вахті живуть. Так вони охороняються, так вони працюють, так вони, але хоча б їх не б'ють, не вбивають, не ріжуть, годують, до речі. Ви розумієте, що це? А от якби, якщо вони в якихось бандах формуваннях, ну як, ну, у польових командирів, не банди, а у польових командирів, то там може бути все, що хоче. Добре, якщо ця людина вихована, мати і батько приклали зусиль для того, щоб виховати в ньому моральні якості. А якщо воно не виховано, не як у нас Моторола, який захотів, застрелив, захотів, побив, захотів, ну, ви розумієте, це от вам не вихованість оцього Мотороли, що який викликала його Барановського, він же ж застрелив. Хлопчика, за що? Ти взяв в полон людину, бойового ворога. Перед ворогом схиляють за мужність ворога, завжди усі віка схиляли капелюх. Ну, є честь офіцера. Є честь, солдат, так, звичайно. От ви розумієте, і є поняття, ну, ми знаємо, що у мене є бойовий товариш Ігор Безлер. Я знаю, що він не допускав ніяких насильств до бойової людини, взятої в полоні. Так, в бою він ворог, а коли він його брав в полон, він, кодекс честі йому не дозволяв його не порушувати. Ви розумієте, тут бо людина офіцер, крапка. А офіцер не має права собі дозволяти. Моторола, який з нього офіцер? Ну, нацепив він погони, обвішався всім чим. Звичайно, він взяв полоненого, який, до речі, ну дійсно Барановський, це ж людина, яка, ну, от він полонений, давайте так, от це герой, який утримував кулеметним вогнем атаки, перед ним треба схилити голову, навіть тим же ворогам. Він взяв, кинув його спочатку побили добросовісно, а потім каже, що він не мучився, він його застрелив. От вам. Оце нелюдське ставлення, і я так розумію, що Гаазький суд чекає цих героїв. Ну, Ви думаєте, буде таке? При нинішній владі не буде, я впевнений в цьому, бо це влада договорників і заробітчан. Адже ми знаємо, що купується вугілля, платяться гроші, Рошен процвітає, аптеки процвітають. Ви розумієте, я багато, ну, я просто знаю, що робиться на тій території. Я скажу, що війна тільки для українського народу і для українських сімей. А ота вся верхівка, яка навіть не має етнічного українського коріння, ну, хіба що поприкривалася деякими українськими прізвищами. Ну, хіба що так. На превеликий жаль, їм, у них поставлене завдання знищити український люд повністю і залишити 4-5 мільйонів людей. Українців на нашій благодатній землі. А це буде достатньо їм для того, щоб мати водіїв, садовників, комбайнерів, які будуть пахати на них працювати. А вони будуть тільки знімати. І це вже поставлене завдання. Ви подивіться, що 2000% ми платимо за ціну за газ. На 50-60% ми платимо більше за електроенергію, хоча ніж Європа. Ми сьогодні це платимо. Я зійшов хоч кожен день з платіжками, у мене волос піднімається дибки. Ну, народ мовчить. І от доки буде український народ терпіти і мовчати, от доки оця банда Порошенка буде керувати на нашій землі. Знаєте що, от я спілкуюся з тією стороною, я змушений, знаєте, вести себе таку, ну як, вести себе толерантно. Бо перемовник не може сказати, він такий-сякий, він сепаратюга, ну, ви розумієте. Це одразу вже проблема, і у вас контакт потрібен. Я тоді не зможу нічого зробити. Так, мої думки, ну, я трошки десь себе десь притишую, ну, мої емоції. Знаєте, саме цікаве, що я не можу сказати, я особисто знаю Путіна свого часу, я в Німеччині з ним зустрічався, ну, це він тоді ще був маленький Путін. Зараз це, мабуть, зовсім другий, це вже деспот, тиран, ну, як би там не було, це Путін. До речі, от знаєте, що зробив корисного Путін для Росії? Він дав кошти ДНР, ЛНР,
зброю, відповідно дав, дав своїх радників, дав свої підрозділи і дав величезну кількість грошей. А наші, а його бомжі, наркомани, криміналітет, їм треба заробити гроші. Не приїхали. Вони приїхали туди на заробітки. Більше того, їх кидають, їм з ними не розраховуються, їх кидають в перші ешелони, вони втрачають, вони іде зачистка всієї Росії від оцього непотребу. Ну, вони приїжджають заробити і, як правило, повертаються туди або не повертаються. Зовсім в іншій іпостасі, ви розумієте. І тому він вичищає Росію від того бруду всього, який є. Но он нашел свою выгоду. Ну, Василий Григорьевич, а скажите, да. Вы не сталкивались с таким вопросом? И... Я не завершив. Да, так от, якщо мені не подобається діяльність Путіна, ну, як людину, яка послала тих зелених чоловічків до нас і розпалює, роздмухує війну, то з тієї сторони ми всі, як один, нам не подобається Порошенко. От у нас є розбіжності і є позитив. Ви розумієте, бо те, що робиться, ну, навіть оті люди, які живуть на тій стороні, куди їм повертатися? Якщо ми тут, маючи помешкання, ми не можемо звести кінці з кінцем. Інтересний вопрос. Ви в курсі в Луганській, в Донецькій комунальні? На минулому рівні. На минулому рівні. На ті далекі роки, коли жилося. Дореволюційні? Да. А как им это удается? Ну, вони ж на подачках наших. Електроенергія отримується, газ отримується. Наші беруть на себе борги їхні. Все чудово. Для них чудово, для нас важко. Знаєте, ми виходить тяга війни і тяга тієї території несемо на собі. Оті всі мінуса. Дивіться, Коломойський вже заявляє, що десь порядку 20 мільярдів він втратив на втраті Криму і втраті ДНР, ЛНР. Що 20 мільярдів гривень. Ну, все інше вони, звичайно, з Порошенком поділили, я розумію, в цьому чудово. І, до речі, щоб ви знали, що кожен із нас, українців, ваші діти, мої діти, ваші батьки, мої батьки, ми з вами повинні вже за оцю націоналізацію, шикарний поступок, да? 3800 кожен гривень. Поки що гривень, слава Богу. Але 3800, за що ви винні? За те, що вони між собою поділили борги? Я вот вопрос какой, он текущий, если вы не в курсе, смело говорите об этом, как всегда смело. Есть тюрьмы, которые остались на той территории, и там сидят люди. Питание уже... Что с этим происходит? Дивіться, с этим ситуация такая. Есть дуже важка ситуация с этим. Приходять, ну, по-перше, я особисто бачив, будучи в Горловці, я бачив, як Безляр турбувався про утримання цих тюрем. От ви розумієте, от це господар був на тій території. От я бачив, як він ставлення. І в той же час в ДНР, ЛНР ситуація така, там дуже багато тюрем. Є криміналітет, який сидить, наш криміналітет, всеукраїнський. Вони сиділи свого часу там і сиділи, і перебували, і це зрозуміло, бо на то вона існує система. Є приходять і кажуть, ми тебе посилаємо на півроку, там, на три місяці, ну, в залежності від того, від його, на передову, даємо зброю, і ти захищаєш інтереси ДНР і ЛНР. Ряд, звичайно, ряд погоджується і прямо. А є же люди, які, маючи кримінальне минуле, все ж таки вболівають за Україну. Каже, а ми воювати проти моєї України, навіть я перебуваючи тут, я не буду. І отут прес. І прес жорстокий, ви розумієте? На превеликий жаль, це питання дуже відкрите, і скаржаться люди, пресують добряче. І у мене є такі, ну, я не можу розкривати, бо у мене є три випадки таких, що дійсно людям достається Скажіть, на горіхи. А срок закінчується у чоловіка, він виходить за приділи за ворота. Ви знаєте, чесно, я не буду вдаватися в такі подробиці, я просто, ну, я цього не відслідковував за браком часу.
Але це питання Лутковська повинна займатися цим. Це питання є. В ДНР і ЛНР є такі Дар'я Морозова, це вона зараз обесмен ДНР, і Копцева Ольга, вона в ЛНР, така сама. Вони ідентичні, ну, особи. Вони займаються цим. Ну і звичайно, я так розумію, якісь домовленість існують. Знову ж таки, нам невідомі. Якби це. Почекайте, це доля нашої України. Ми повинні з вами знати, як вирішуються ці питання. І це нормально було. До речі, свого часу, ви знаєте, я був заступник генерального прокурора, заступник генерального прокурора Севрук Юрій Григорович. От він дуже багато зробив для допомоги нам. Ну, ви самі розумієте, ми обмінюємо їхніх, ну, на наших хлопців. На превеликий жаль, це є правда. Таким чином ми повертаємо їх хлопців туди, ну, те, що вони просять. Але в той же час, ви знаєте, от зараз 42 на 250, ну, образно, да? Ну, це в 6 разів. 6 разів. У мене, я завжди обмінював один к одному. Один до одного. Я розумію, що це піднімає, знаєте, гордість за те, що наші хлопці в 6 разів дорожче за їх. Ну, прямо, що, ну, бо ви наші героїчніші хлопці, ну так, будемо по-другому казати. Але, знаєте, є дуже багато питань до цього обміну, до цих списків, до цього обміну, куди люди діваються, де вони діваються, ну, дуже багато питань. Коли останній раз обмін був, не пам'ятаєте? Не ваша взагалі? Був недавно двох жінок, Надії Савченко віддали, ну, і слава Богу, да. От бачите, як все-таки є і позитив у дівчат, хоч що-то. Там є, до цих дівчат є питання, що вони такі, не такі, ну, все-таки, знаєте, якщо люди обмінюють, значить вони щось назавадять той стороні, хоча б так. Потім перед цим було, займалася релігіозна організація, ну, наші духовні діячі теж провели там обмін на одного-двох чоловік. Розумієте, але це вже крихти, такі крихти, оце всіх на всіх, оце заважає. Ви пам'ятаєте, нужно конкретно. Я місяць і когось привозив. Да, я місяць двох привозив. Я місяць одного привозив. Я місяць 13 чоловік було. Ну, було таке. Ну, зараз ви ж бачите, ти ж. Ну, от я почому і спрашиваю, ви взагалі затихли, де-то з сентября, по-моєму. Не я за тих. Не я за тих. Я з ними спілкуюся. Вони кажуть, якби не було вказівка зверху всіх на всіх, можна було по два чоловіка міняти. Проходять обміни, але проходять, знаєте, на прибережній полосі, на кордоні. Там захопили. Тихенько обмінялися і. То, що сіюмінутне. От сьогодні, да. От на тому підрозділі, в цьому підрозділі. Але це таке поодинокі випадки. Тож ми ж було таке, що привозиш тут. Я ж кажу, Сєврук мені. Були ми у Сєврука Юрія Григоровича. Я просто, чесно, я низький вклоняюсь йому, бо це людина, яку я мог серед ночі підняти. Він попросив мене, каже, все, що зв'язано з обміном, будь ласка, звертайся хоч серед ночі. Я до нього звертався, і ми знаходили компромісні рішення. В той же час я не можу такого сказати за Анатолія Матіоса, військового прокурора. Ну, це небо і земля, ви знаєте, ну, на обличчі воно все написано. Ну, я не буду казати нічого іншого, коментарів, але Матіос – це Матіос. А Севрук – це Севрук. Одному я низький уклін, а другому Василь не хочу. Немножко отвлечемся от темы. Вы в течение разговора неоднократно отзывались нелестно, скажем так, президенте и тех людей, которые в его команде. Да. Как вы видите, децентрализация все-таки происходит на сегодняшний момент? И что вы понимаете? Давайте так. Что вы понимаете под словом децентрализация? По отношению к Полтаве, Полтавской области, а вы не читали, происходит ли оно? Что Полтава на сегодняшний день не використала 1,6 миллиарда гривень. Не використала, в цьому році не освоїла. Ви чули це? Так, да, я слышу. Ну, там так, ну, якщо у нас самогонщики будуть керувати Полтавою, самогонщики за пігулки, за цукор, то воно таке, мабуть, і буде. Ви розумієте? Люди треба ставити людей, які вболівають. Ні, я просто чому я смотрю на власть, все-таки домінують президентська партія,
все-таки домінірують. От в області в основному. Я вижу, що їх більшинство, вони лобірують там свої інтереси між собою. Вони, вони виключно лобірують тільки інтереси свої. І більше ну, нічого. Ну, ті свої, вони сопряжені з президентом все одно. Ну, так, позвичайно. Воно ж, откати, вони як йшли, так і йдуть. То есть, независимо от децентрализации, все яка, равно ну, все яка, остается... Все залишилось більше, більше того. Я завжди казав і кажу, що Януковича треба було знімати, обов'язково треба було знімати за його те, як він ставився до народу. Але ж не можна було, ну як, уявіть собі, ми знімаємо негідника, а беремо його фінансову кишеню, ставимо його замість нього. Ну це ще гірше, це якийсь абсурд. Навіщо було проводити революцію гідності, якщо вона стала революцією гадості? Ну давайте казати, ну в ітогі. В ітогі це ж жахливо. Так от стосовно СБУ, я хотів би сказати. На сьогоднішній день СБУ, МГБ і КГБ – це одна і та ж організація. На превеликий жаль, у них між собою існують домовленості. У них договорняки повні, туди йдуть фури, назад йдуть фури, одних кришують МГБ, других кришують СБУ, ви самі розумієте. І на превеликий жаль, вся верхівка СБУ, це люди, які не мають ні совісті, ні моралі. Більше того, я скажу, в поліції і в СБУ перші, ну, до середньої ланки, це порядніші хлопці. Це, я готовий... От, ви маєте в виду знизу? Знизу до середини. Це найпорядніші хлопці, з якими я спілкуюся, з якими можна вирішувати питання, які люблять Україну. А верхівка – це бариги, які займаються виключно бізнес і кришують бізнеса президента і, всіх, і все його обслуги. Верхівка – це прогнивши до такої ступені, що це просто немає. Я недавно закінчив питання, виграв суд у те, як СБУ Полтавської області вкрало у громадян Туреччини завод. По Карловці? Да, виграли? Я виграв все, да, люди війшли. Люди. На сьогоднішній день все це доведено. Бех кришує, господин Бех кришує поліцію, не доводиться справа жодна до суду. І як його Рахівський, на сьогоднішній день Рахівський, хоча винен попередник його. Але ну, честь мундира, як він вважає, що це честь. Знаєте, не обмити, не змити його, а закрити його. Він сьогодні на сьогоднішній день вони кришують оці всі бізнеса, оці всі. Ви доказали, що далі? І що далі? І я б'юся далі, як риба об лід. Ви розумієте? І довести я ні, я довів. Ну, то, що доказали, майно повернули людям. Але є же винні люди, винні глибоко закриті, бо вони ділилися свого часу. Більше того, уявляєте собі, СБУшники на джипах приїжджали на цей завод до людей і заставляли своїх співробітників білити стіни, коли воно було вкрадено. І ще, знаєте, кричали, стояли, що ти мені, ну, армійські замашки, знаєте, оці убожества. Це ж високі чини. І там високі чини задіяні. Високі чини – це кришуються. Я довів правду. Я повернув майно людям. Але я не можу отих, що надутих джипах туди приїжджали, я не можу їх дістати. Ви розумієте? Більше того, вони на сьогоднішній день затіяли війну проти військової прокуратури. І там у нас є хлопчик, вони його хочуть, щоб його крайнім зробити. Що наче він взяв хабаря і за це наїхав на СБУ. Ви уявляєте, старший лейтенант на підполковника наїхав. Все зводять. Вони крайнього, вони хочуть кинути його на стрілочника, назначить, його пожурить, а я прийшов, кажу, будь ласка, от тобі мій телефон, якщо тебе буду чіпати, я тебе буду відстояти в усіх судах. Не побоїться? Він? А у нього, якщо безвихідь у нього буде, то він не побоїться, ви розумієте? Ну, людина вчилася, людина нормально виконує свої функціональні обов'язки. До речі, повірте мені, він не дуже рьяно, але чисто символічно він виконував їх, ну, те, що йому давали. По уставу, ну, по законам він виконував їх. Там не було особого рвіння. Більше рвіння давив я. Я змусив його, ну, як, вкладаючи аргументацію. І так в усьому, повірте мені, якщо контрабанда йде така, яких світ не бачив. І хто стає на заваді, той зайвий.
Ну, ми ж знаємо в Княжичах цю ситуацію, як в Княжичах це знову ж таки бізнес МВД, нелегальний бізнес МВД, який грабить будинки багаті. До речі, Києва виконує наш Ільюша Києва, полтавчанин, виконує ці функціональні обов'язки. Ну, ми вже пішли за все, але це в державі треба викорінювати. Змінювати державу, інакше наші діти вже тікають звідси. Вони не хочуть жити в цьому бедламі. Бо нас хочуть залишити 4-5 мільйонів. А інші куди? На кладбище? На цвинтар? Я не хочу. Мені ще хочеться жити. І дітей виховувати, і жити. Нічого. Давайте будемо закінчувати, щоб ми так уже прилично. На завершення щось скажете? Я думаю, що поки українці не піднімуться і не скинуть оцю гидоту, яка нами сьогодні керує, поки воно таке і буде, я хотів би звернутися, от, наприклад, в Біликах. Я молюся, що вони завершився цей процес, бо народ не витерпів і піднявся. От як будуть Білики по всій Україні, Білики, от тоді ми заживемо нормальним життям, ми наведемо порядок в своїй державі. А поки буде отака терплячість, як у нашому суспільстві, отак нас будуть гнобити і давити. Пани Порошенки, Гройсмани і вся оця нечисть, яка їх супроводжує. Ну от Василь Григорович рекомендує, хватить терпіти. Ну що? Дякую. Наше рішення тоді. Спасибо.